Нафтогаз просить українців споживати менше газу. Приміром, тих, хто має газові котли, знизити температуру в приміщенні на 1-2 градуси. Це дозволить зменшити газові витрати по всій країні майже на 10%. Так повідомили в Нафтогазі. Причина такого прохання полягає в тому, що російський «Газпром» напередодні ввечері знизив тиск подачі блакитного палива у трубогонах. Так Росія намагається примусити «Нафтогаз» відібрати транзитний газ для себе, аби перекрити потреби. І це, за планами Москви, має зіпсувати репутацію України в ЄС як країни-транзитера. У «Нафтогазі» переконують, що їхніх запасів вистачить, але треба дещо зекономити і перетерпіти кілька днів, поки припиняться морози, які лютують не лише в Україні, але й у Європі. Уряд на 5 діб запровадив національний план дій для недопущення кризової ситуації в енергетиці. Після програшу в Стокгольмському арбітражу Україні по контракту 2009 року «Газпром», як завжди, вдався до нічого іншого, як шантажу як Європи, так і України, понизивши в системі подачі газу тиск. Відповідним чином це зумовлює певні технічні труднощі. Завдання стоїть в тому, щоб не допустити технічних збоїв, втримати ситуацію, і іншого варіанту просто немає. Я думаю, що все має бути нормально абсолютно, і всі служби вже переведені в режим серйозної системної роботи в період нестабільної роботи газотранспортної системи по вині саме Російської Федерації і «Газпрому».